зберігали пам'ятки архітектури навіть у Венеції та Мілані. Деякі будівлі, які стояли під час потужних поштовхів напередодні, нині завалюються навіть від незначних коливань. Люди бояться повертатися в домівки, адже визначити, наскільки вони пошкоджені, поки що не може ніхто. Мій будинок? Підніматися на верхні поверхи досі лячно. Тому моя родина віддає перевагу на метровому містечку, а друзі взагалі використовують автомобілі. Принаймні, просто неба. Збільшуються добрі традиції свята, збільшуються ряди козацькі, і все сьогодні добре. І все те добре, що робили наші пращури, ми повинні сьогодні взяти собі на зброєння, коли молода країна будує. Коли нам потрібна сила волі. Водночі в надії під командуванням старшого лейтенанта Кітицина, який зустрічався з громадських організацій Микола Зарок. Занедбані сьогодні заклади, які треба реконструвати або відновлювати, як дитячі установи, можна віддавати в управління профільних громадських організацій з підтвердженою. І поговорим на чистоту, перше слово я візьму собі. Ти можеш не слухати і вимкнути звук, але знай, я такий, як і ти. Так само, як ти, я родив. У студії ведучі Валерій Пітінов і Світлана Полин. І далі ми розповімо про таке. Київщина буде забезпечена продовольчим зерном. Депутати обласної ради внесли зміни до відповідної програми. В Узині відкрито новітній цех з виробництва альтернативного пального. Екологи вимагають викреслити вовка зі списку шкідливих тварин. Києво-Печерська лавра відкриває для відвідувачів свої підземелля. На віки вічні, очікуючи блажену надію. Конкуренція – це регуляція. Нової програми. Кілька разів Рада безпеки ООН запроваджувала протипхання на санкції. КНДР входить до так званого.